Відсьогодні в ресторанах, кав'ярнях, на вокзалах та зупинках заборонено курити не лише звичайні сигарети, але й електронні, а також кальяни. Тернополянин Валерій про заборону, каже, не чув. Не знаю, не задумувався. Може, комусь змішає. Може так. А ви зазвичай, якщо палите, то де саме? Ну, от біля мусорника десь таке, де можна покурити. Харків'янин Владислав Лепський розповідає, курить електронні сигарети рік. Інколи заважає, тому я буду шукати місце, де я маю змогу курити. Тобто буду шукати місця, де немає людей, де це дозволено. Жителька Тернополя Євгенія каже, сама не палить, тому підтримує заборону. Ну, правильно, не треба палити, я так думаю. Важливо, щоб біля дитини взагалі ніхто не курив. У закладах громадського харчування працівники повинні забрати попільнички та прибрати кальяни, а також розмістити відповідний графічний знак з текстом щодо заборони куріння. В одному з ресторанів міста вже зробили це, розповідає керуюча закладу Мар'яна. Ми готувалися, підготували табличку, забрали всі табличку IQOS, яка дозволяла курити всередині. На терасі в нас не курили взагалі цигарки, тому що не курили, кальянів в нас немає. Ось, вивчали питання з юристом, звісно, щоб нічому не помилитися і не порушувати законів. Лікар-нарколог Юрій Шугалей розповідає, тютюновий дим шкодить не лише курцю, але й тим, хто поруч з ним. 50% диму, який виділяється під час куріння, попадає в оточуючий простір. А якщо він замкнутий простір, тим більше, це є політропний яд, його можна називати так. Тобто уражуються всі органи системи. Ну, в першу чергу, дихальна система, це зрозумілі речі, легені, бронхи. От. Уражується і підшлункова залоза, уражуються органи травлення, уражується головний мозок. Відтепер курити не можна у лікарняних, навчальних, спортивних і культурних закладах, у ресторанах, кафе та барах, у приміщеннях державних установ, у готелях і хостелах, у гуртожитках, на дитячих майданчиках, у громадському транспорті та таксі. Адвокатка Ірина Заплітна розповідає, для курців передбачений штраф від 51 до 170 гривень за перше порушення та від 170 до 340 за повторне. А штраф для закладів громадського харчування, де допускатиметься паління – 3 тисячі гривень за перше порушення та 15 тисяч за повторне. Особа, яка вважає, що її, як в нас популярно говорити, десь в законі також приписується обкурюють, так, де, наприклад, палять поруч з нею і вона цим не задоволена, звичайно, вона має право або поскаржитися адміністратору даного закладу, попросити заборонити паління в цьому закладі, прибрати попільничку ту ж саму, так. У випадку відсутності реагування має право викликати поліцію, відповідно, працівники поліції повинні скласти відповідні адміністративні документи і накласти штраф на дану юридичну особу, яка порушує законодавство, і також на фізичну особу, яка палить у заборонених місцях. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.